До нашої студії завітала Світлана Зайко, провідний бібліограф Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, та Дмитро Семчишин, аспірант Чорноморського національного університету імені Петра Могили та бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Доброго ранку. Добрий день. Тож, які заходи будуть відбуватися? Бачимо по афішам, що буде відбуватися молодіжний буквест та літературний перформанс. Надаємо перше слово жінці в нашій студії. Спасибо. На самом деле мероприятий буде дуже багато. В цьому році програма виставки дуже насичена всевозможнішими мероприятиями, різними формами, розраховані на різні читательські вкуси і возрастні категорії. В даному випадку я хочу розказати у молодіжному буквесті. Литературный Николаев. Это мероприятие непосредственно для молодежи. Оно пройдет 22 апреля в субботу. Мы приглашаем всю молодежь, активную молодежь, принять участие. Те, кто хочет провести свое время интересно, с пользой. Ну, мы гарантируем хорошие воспоминания и интересные впечатления. Значит, квест этот рассчитан для молодежи от 14 до 35 лет. Это могут быть и старшеклассники, студенты колледжей, институтов, работающая молодежь. Для того, чтобы принять в нем участие, необходимо предварительно зарегистрироваться, обязательно. Регистрацию можно пройти как в библиотеке Кропивницкого по адресу улица Потемкинская, 143А, в рабочее время, это в любые дни, ну, кроме воскресенья и понедельник, сейчас это будут выходные, с 11 до 19 и в субботу с 10 до 18.00. Либо же по телефонам 24 40 41. По телефонам 24 40 41, 24 70 28, либо же пройти регистрацию онлайн. Для этого нужно зайти в Facebook, набрать молодежный буквест «Литературный Миколаев», и там будет вся полная информация о самом мероприятии и ссылочка на Google анкету. По ней нужно будет пройти и заполнить данные. Нужно сформировать команду от 2 до 5 человек, выбрать себе название. И всех зарегистрированных участников мы ждем 22 апреля в нашей библиотеке. Там будет состоится старт с 13.30. Все участники на старте получат маршрутные листы, и им нужно будет посетить определенные объекты. И таким образом они постепенно дойдут до детского городка «Сказка», в котором будет, собственно, и финиш состоится. А что ж чекает на участников на финише? На участников, ну, прежде всего, победителей и участников всех ожидают подарки, сюрпризы. Да, абсолютно все участники получат материальные подарки, в том числе и вот такие вот браслеты сегодня. До речи, дуже цікава символика для участников. Да, это такие вот браслеты, которые, ну, с названием нашего мероприятия написано «Литературный Миколаев, молодежный буквест». Вот, это такие памятные браслетики. Мы уже делали мероприятие подобное на День города, и, может быть, у кого-то уже будет коллекция таких браслетов. В прошлый раз у нас квест посвящен был историческому Николаеву, в этот раз литературному. Тож запрошуйте не только читачів, але и коллекционеров браслетиков. Ну, возможно, и так. Ну, одним из подарков будут еще вот такие вот чашечки. Это не все подарки сегодня я принесла и могу показать, но хочу сказать, что абсолютно все участники что-то получат, и памятные подарки, и ценные. Вот, поэтому это, так сказать, вот хотим завлечь. И я думаю, что потом приятно будет пить утренний кофе или чай с такой чашечки и вспоминать о таком мероприятии. Что ж, вы анонсовали драйвовый заход. Хочемо запитати тепер у вас літературний перформанс. Що в ньому полягає і що буде відбуватися? Бачимо по афіші, ну, зараз я, як на трьох китах. Да, я покажу вам афішу. Це... Я зробив її у тандемі з київським художником Робертом Рандом, який допоміг із зображеннями геніїв людства. От, тобто, така вийшла гарна афіша. Я думаю, що захід наш теж буде гарним. Ми обрали таку форму, як літературний перформанс. Да? Ті, хто цікавиться сучасним мистецтвом, знає, що перформанс – це якась така дуже дивна штука, де обов'язково бере участь художник, і щось там відбувається з його тілом. Він або там себе обкладує войлоком, як Йозеф Бойс, чи закривається у кімнаті з койотом на 3 дні. Ну, у нас нічого такого подібного не буде. Койота не буде? Койота не буде, так. Перформанс в значенні, як якась вистава, процес представлення авторів. Ми думаємо, що цікаво поговорити буде про Шекспіра, про Сервантеса і про Сковороду, саме от напередодні 22 квітня. Ми знаємо, що 23 квітня народився Шекспір, 23 квітня Шекспір і помер, і в цей же день помер Сервантес.
І в Іспанії з 26-го року відзначається смерть Сервантеса, сприяла тому, що в Іспанії відзначають День книги. Тобто це не день, коли померла література, але це день, коли відійшов один із найвидатніших її діячів. І Всесвітній день книги і авторського права відзначається завдяки ЮНЕСКО з 96-го року. І, в принципі, до цього дня приурочений наш захід. Ми думаємо, що багато миколаївців читали Шекспіра і Сервантеса і Сковороду, але ніколи не пізно щось згадати із того, що забув, і в цікавій формі долучитися до літератури дуже високого класу. Хотілося б дізнатися детальніше про цю цікаву форму, тому що, наскільки я розумію, просто зачитування творів не буде. Буде щось неабияке. Ну, звичайно, твори самі будуть звучати, тому що... Перш за все, коли ми говоримо про Шекспіра, ми згадуємо Гамлета або Ромео і Джульєту, або його прекрасні сонети про кохання. Коли ми говоримо про Сервантеса, то згадуємо його знаменитого Дон Кіхота і часто згадуємо, як же він там боровся з вітряними млинами. Да? І Сковороду теж ми знаємо як автора таких цікавих текстів, в яких автор розмірковує про те, що таке є життя, що таке смерть і як правильно треба жити. Отож, тексти будуть звучати, але це ще не все. Тобто, в чому полягає суть нашого перформансу? В тому, що ми хочемо представити літературу цікаво. Щоб це не просто ти взяв книгу і почитав, а ти взяв участь у якихось заходах такого ігрового характеру, які допоможуть тобі дізнатися щось нове про цих митців і про їхні твори, а також стимулюють інтерес до прочитання. Тому що якщо було цікаво, ти думаєш, ой, класно, я маю зайти до бібліотеки або маю скачати книгу з інтернету і почитати. Виявляється, що це дуже цікаві люди і там можна багато чого знайти. Хотілося б також дізнатися, тому що Сковорода, Сервантес, Шекспір – досить складні письменники. І як людям, які ще не дійшли до такої літератури, як вони можуть до вас приєднатися і чим їх будете зацікавлювати? Ну, якщо ви саме кого маєте на увазі, якщо це будуть маленькі діти, то я думаю, ми можемо запропонувати якісь цікаві ігри, в яких йдеться про епоху, в яку жили Шекспір, Сервантес, ну і Сковорода в свою епоху. Так, для того, щоб зацікавити дитину, треба їй показати щось кольорове, красиве. Я думаю, у нас це обов'язково буде. Ми влаштуємо принаймні конкурс краси Гамлета, так це точно. Для того, щоб люди змогли згадати, які вони бачили фільми про Гамлета, які театральні постановки. Це було іноді дуже давно, да? Ми знаємо, що Висоцький, наприклад, грав Гамлета, да? І його пам'ятають, так? Тобто якісь популярні герої світової літератури будуть у нас представлені, і, звичайно, ну, люди зможуть це згадати, подивитися, і ті, хто ще не прочитав, може захопитися якимось театральним образом і прочитати. Я думаю, ваш літературний перформанс, він уже складний, у нього є сценарій, що кожен виповнює якусь свою роль. Чи можливо учасники, наші телеглядачі, які тільки приєднаються саме 22-го числа до літературного перформансу, також зможуть якусь свою лепту принести до цього заходу? Ну, ми знаємо, про що ми будемо говорити, але суть перформансу в тому, що він іноді може бути непередбачуваним. Тому я думаю, що різні сюрпризи нам гарантовані обов'язково. Хотілося б дізнатися, можливо, ще що залишилося, якийсь сюрприз, який можемо привідкрити завісу спеціально для наших телеглядачів з перших уст. Ну, добре, у нас буде грати дитяча музична школа номер 8, які вихованці школи разом з директором будуть грати цікаві мелодії 17 століття і будуть також нові сучасні пісні іспанською мовою. А ось якийсь спеціальний дрес-код буде? Для поціновувачів творів Шекспіра, Сервантеса можуть одягатися якось особливо? Та, ми нікому не забороняємо. Якщо ви хочете надягти красиву мантію з отаким великим жабо і зробити зачіску а-ля королева Єлизавета, то, будь ласка, я думаю, що люди охоче будуть фотографуватися із такими нарядними персонажами. Хотілося б тепер ще раз нагадати нашим телеглядачам, коли буде проходити літературний буквест. Буквест буде приходити 22 квітня, але попередня реєстрація обов'язкова. Так, старт в 13:30 в Центральній міській бібліотеці імені Марка Лича Кропивницького. І літературний перформанс коли буде проходити? А одразу після літературного квесту люди, які прийшли до містечка Казка на нагородження, нікуди потім не йдуть, а залишаються на свято літератури, музики і різних цікавих штук. Що ж, думаю, зацікавили наші телеглядачі. У себе у календарях вони точно помітили цю дату.